знову на міському озері. Що, друзі, розпочинався. Додалося 4-дюймові приманки від віста. Привіт, друзі! Привіт, спінгіст Риболова! Вітаю вас на каналі Франківський спінгіст. Ух, вчора був вечір, звичайно, капець. Вчора був дощ, трохи простив. Сьогодні знову на міському озері буду ловити. Так що, дивіться. А, до речі, я забув вам нагадати, щоб ви лайкос проставили і підписались на канал. Сьогодні, друзі, у мене інший спінінг. Це буде Yamaha Varius 83. Така дальнобійна у мене буде палка. Сьогодні перевіримо, може судачок стоїть далі від берега. 84М. Бачите? Це до 21 грамчика палка. Сергій Борис зробив мені ТО двох катушечок. Це Ксенсік 3000-й. Але дивіться. О, та ти що, це крутиться. Намотав я сюди 08 нитку UGK Upgrade X8. Ах, сьогодні в мене комплект буде просто. Вау. Попробуємо, чи буде комфортно. Мені, до речі, з вертейсом до 12 грам було комфортно також. Спробуємо сьогодні щось новеньке, довше. Точніше, не новеньке, згадаємо старе, old school. Вчора лило, друзяки, капець, 5 градусів, вітер, лило. Була така надія на те, що буде клювати судак, а він не клював. Обійшли Славіком багато місць. І так, вроді би було якихось декілька невпевнених покльовочок, але реалізації рибки не було. Дивимося, що сьогодні. Так, друзяки, коробочка з приманочками. Як кажуть, все так, як було. Нічого не помінялося. Додалося 4-дюймові приманки від віста. Фетіки, все як було. Тому, але показати мушу вам, щоб ви не казали, що я щось там вигадую. До речі, друзяки, сьогодні рибалю з Славіком. Лодчик, привітайся з підписниками. Ми також вчора з ним рибалили в цей дощ. Плюс 5, ух, вітер, плюс 5 метрів. Вчора було, ого. Думаю, сьогодні така тишина. Сьогодні зовсім інші погодні умови, друзячки. Ну, пробуємо. Отак. Ну що, друзі, якось сумно. Ніби і похолодало. І погодка сприяє. Але рибка щось не відгукується. Покидав я і фети, і ріпери. Так і не удобно. І що я ще кидав? І 4 дюйма, і 3 дюйма. І щось рибка взагалі мовчить. І у Славіка так само. Славік теж там має багато різних приманочок. А рибка також мовчить, не клює. Тому ми далі впираємося. Дивіться, я побрився, до речі, друзі, якщо ви помітили.
Далі впираємося. Думаю, рибка має бути. Час ще є. Так, бо треба бути фартовий. Так тюкнув гарно. Опа. Переходу до тебе прямо до дому. І раз. Ну, але не вступили. Що, друзяки, не той самий. У мене лишилося вже дві приманки. Ну, це такий. Скільки? Поміряти його чи що? Що, друзі, розпочинився Олег Олександрович. І Олег Олександрович напроти також сьогодні зловив рибку. Ну, такий невеличкий, але рибка сьогодні є. До речі, клюнула навіст фетик в лимонному кольорі. Сьогодні бачив одного спінінгіста. Казав, що ні одного судака на лимони не зловив. Чекайте, заспокійся. Поміряємо тобі довжину, щоб люди знали, що такого судака брати не можна. Так, це у нас судачок. 32 сантиметри. По правильному, якщо міряти. Якщо не по правильному, то 34. О, дивіться, 32. Ще йому рости 10 сантиметрів до залікового. Тому рибку треба відпустити, щоб і Олег. А, Олег, хоч важно, давай. Скільки важ. Тільки обережно. А. Збилось? Триста сорок грам. Пускай. От такий. 32 сантиметри, 340 грам. Невеличкий. Головне не стати, не піти в гості до судочка, тому протисніть лейкос, друзяки, бо то вже холодно. А ми тут з Олегом для вас запилюємо контент. Що, друзяки, на годиннику 9:57. А рибка так і не почала нормально клювати. Ну нічого, все одно судачок був один в руках. Друзяки, щось витягнув. Відпало. Дідовська вудка. Думав, це риба. Ну що, друзяки, отака от видалась риболовля. Не густо, але й не пусто. Рибалія завжди десь з годинки 7 до годинки 10. Це поки складусь, поки дійду. Також поки добираюсь, також вже на риболовлю час виділяється. От, тому десь 2,5 годинки у мене рибалочки. Деколи успішно, деколи не дуже. Тому підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал. З вами був Франківський спінгіст.
Всім па-па.